Так, доброго дня, колеги. Хочу насамперед всіх привітати учасників конференції і щиро подякувати організаторам за можливість зробити дану доповідь. Цього разу, на жаль, не зміг бути присутній, але я з вами в режимі онлайн, постараюсь коротко, ну і по суті. Так що можна відкрити, будь ласка, презентацію. Можна наступний зразу слайд. Сучасне буріння вже не можна, бачу. Сучасне буріння вже не можна уявити без застосування промивальних рідин на вуглеводневій основі, які забезпечують високі темпи спорудження свердловин і максимальне збереження колекторських властивостей продуктивних пластів. Завдяки використанню розчинів на вуглеводневій основі дебіти свердловин суттєво збільшились, і навіть в умовах величезних репресій на пласт відповідають найсміливішим припущенням геологів. Можна наступний слайд. Окремо слід відмітити освоєння запасів з низькопористих колекторів, які є дуже чутливими до типу і якості промивальних рідин. Раніше, після первинного розкриття на водних системах, спроби введення в роботу таких пластів були безрезультатні. Після застосування розчинів на вуглеводневій основі ці пласти запрацювали і при цьому забезпечили досить високі дебіти. Як, наприклад, за рахунок освоєння низькопористих колекторів вдалося наростити видобувні запаси по Семеренківському родовищу, тим самим створивши умови для його подальшої експлуатації. Без переходу на розчини на вуглеводневій основі видобувний потенціал родовища був би вичерпаний. Можна наступний слайд. Після використання розчинів на вуглеводневій основі свердловини швидко освоюються. Від початку освоєння до передачі в експлуатації проходить лише декілька годин. Але максимальна ефективність застосування вуглеводневих рідин може бути досягнута лише при умові їх використання на всіх етапах будівництва свердловин – при бурінні, кріпленні і освоєнні. Суміщення водних і вуглеводневих рідин вкрай негативно впливає на стан колекторів та майбутню продуктивність свердловин. Ступінь негативного впливу може бути настільки високою, що здатна поставити під сумнів саму доцільність використання вуглеводневих рідин. Наступний слайд, будь ласка. Безумовно, досягнення таких результатів стало можливим лише внаслідок застосування промивальної рідини на вуглеводневій основі насправді високої якості. Сьогодні існує думка, що варто лише застосувати розчин на вуглеводневій основі і стійкість стовбура свердловини буде забезпечена, а якість розкриття продуктивних пластів буде максимальною. Тобто усі проблеми буріння будуть автоматично вирішені. Насправді все може бути далеко не так. В останні часи, в зв'язку з новими трендами буріння та видобутку, на ринку з'явилось багато альтернативних пропозицій розчинів на вуглеводневій основі. Проте якість таких розчинів може бути різною. Фільтратів деяких з них присутні сліди води, що взагалі є недопустимим. Деякі системи втрачають технологічні властивості при високих температурах. При цьому можливі більш складні випадки. Наступний слайд. Не виключено, що буровий розчин за переліком технологічних параметрів може відповідати всім вимогам. Але дослідження на кернах показують майже повну втрату проникності колекторів після їх застосування. В результаті, після використання подібних розчинів, виникають проблеми стійкості стовбурів, а продуктивність свердловин виявляється недостатньою. Отже, розчини на вуглеводневій основі – це складні багатокомпонентні системи, які потребують постійного контролю і професійного супроводу. Нехтування такою вимогою призводить до важких наслідків. Насправді краще використовувати якісний буровий розчин на водній основі, ніж дешевий і поганий на вуглеводневій.
Наступний слайд. Сьогодні при бурінні глибоких свердловин використовується високоефективне і дороге обладнання, економічна ефективність застосування якого забезпечується високою швидкістю буріння та скороченням термінів будівництва свердловин. При цьому будь-які навіть незначні затримки технологічного процесу, пов'язані із зменшенням стійкості стовбура, призводить до реальних фінансових втрат. Проте повністю виключити виникнення ускладнень в умовах застосування бурових розчинів на водній основі часто неможливо. Не поодинокі випадки, коли потенціал існуючих методів управління стійкістю порід вичерпується, а проблеми із стовбуром свердловин зберігаються. Дана проблема успішно вирішується шляхом розширення меж застосування бурових розчинів на вуглеводневій основі. Тобто, сьогодні вуглеводневі розчини використовуються не тільки при розкритті продуктивних пластів, а й при бурінні верхніх непродуктивних інтервалів. Ми разом з ДТЕК «Нафтогаз» рухались в даному напрямку поступово, починаючи від розкриття на РВО інтервалів продуктивних горизонтів до буріння всієї свердловини, окрім інтервалу спуску кондуктора. Використання розчинів на вуглеводневій основі в непродуктивній частині розрізу дозволило об'єднати інтервали, які вважалися несумісними при бурінні на водних промивальних системах, та суттєво спростити конструкцію свердловин. Полегшена конструкція, що розроблена та впроваджена на родовищах ДТЕК «Нафтогаз», передбачає ізоляцію прісних водоносних пластів подовженим кондуктором, або далі буріння до проектної глибини на одному вуглеводневому типі бурового розчину. Можна розповісти? Кінцевим результатом впровадження будь-якого технологічного рішення повинні бути технічні результати і економічна ефективність. Розглянемо основні показники такої ефективності на родовищах ДТЕК «Нафтогаз». Насамперед, це скорочення часу спорудження свердловин. Навіть без зміни конструкції, за рахунок використання в непродуктивній зоні карбону вуглеводневого розчину, час спорудження свердловини скоротився на 17%. Зміна конструкції використання розчинів на вуглеводневій основі після спуску кондуктора дозволяє скоротити час спорудження на 40%. Наступний слайд. Різке зростання стійкості стовбурів свердловин. На всіх свердловинах, пробурених за такою технологією, стовбури номінальні по всій довжині. Відсутні затяжки, проробки і потреби в шабунуванні. Повністю зникли проблеми, пов'язані з стійкістю порід в зоні нижнього карбону, які мали місце на водних системах з будь-яким ступенем інгибування. Для прикладу, на Семеренківському родовищі за період з 2014 року було 22 інциденти, пов'язані з втратою стійкості стінок свердловин в інтервалах нижнього карбону. Після переходу на розчини на вуглеводневій основі на даному родовищі було пробурено ще 8 свердловин без жодного інциденту. Наступний слайд. Проблеми зникли не тільки в зонах уламкових аргелітів, але й в зоні пластичних глин. На слайді показані результати розкриття на вуглеводневому розчині висококолоїдальних юрських відкладів, буріння яких на водних системах завжди було складним і супроводжувалось набуханням глинистих порід, сальникоутворенням, диспергуванням шламу, кавернозністю стовбура тощо. Сьогодні завдяки відсутності ускладнень швидкість буріння глинистих відкладів суттєво збільшується. Там на слайді є відео, якщо можна його включити, продемонструвати. Це на сетах вихід шламу при бурінні висококолоїдальних глин. Можна побачити, що шлам взагалі не диспергує, а виноситься на поверхню в тому вигляді, як його руйнує долото. Також зліва наведений спеціально профіломір з цього інтервалу,
і бачимо, що стовбур абсолютно номінальний. Можна наступний слайд. Ну і не менш важливе питання – це фінанси. За рахунок переходу на вуглеводневі бурові розчини, навіть з урахуванням їх високої вартості, загальні витрати на спорудження свердловин суттєво зменшилися. Оптимізація конструкції свердловин зменшила їх металоємність. Це 310 тонн, тобто на 36%. На 800 тонн зменшилась кількість відходів буріння. Зменшилась кількість і об'єм цементувальних операцій та геофізичних досліджень. На 35-40% скоротився загальний час спорудження свердлова, що загалом забезпечує більш ніж 2 мільйони доларів економії на свердловину, і це без врахування ефекту від її швидкого введення в експлуатацію. Наступний слайд, можна? Розробляючи концепцію нової конструкції свердловин, яка передбачала буріння з-під кондуктора на вуглеводневих рідинах, важливим питанням була глибина його спуску. До останнього часу загальноприйнятим був спуск кондуктора в покрівлю крейдяних відкладів. В породовищах ДДЗ це приблизно від 100 до 400 метрів. Це була норма ще радянських часів, яка обумовлювалась глибиною свердловин водозабору на той час. Проте на сьогоднішній день основним і єдиним джерелом водопостачання Полтави, повторюсь, єдине, є артезіанські води синоман нижньокрейдяного горизонту, який залягає на глибині від 400 до 800 метрів. Отже, для надійної ізоляції водоносних горизонтів, тобто виконання основної функції кондуктора, його необхідно спускати в покрівлю юрських відкладів, в залежності від родовища, це глибина там від 400 до 1200 метрів, а буріння цього інтервалу здійснювати на екологічно безпечному буровому розчині. Сьогодні ДТЕК «Нафтогаз» усі свердловини проєктує і бурить з глибоким кондуктором, який перекриває питні горизонти нижньої крейди. Іншим нафтогазовидобувним підприємством, що використовують старі кондуктори, старі конструкції, точніше, необхідно про це серйозно задуматися, оскільки ця вимога стосується не тільки свердловин, де застосовуються вуглеводневі рідини, але й тих, що буряться на традиційних водних системах та містять реагенти різного класу небезпеки і можуть погіршувати якість підземних вод. У будь-якому випадку прийняття цієї норми на рівні закону – це лише питання часу. І виходить так, що сьогодні конструкції, які передбачають буріння на вуглеводневих системах, є більш екологічно безпечними, ніж існуюча конструкція для розчинів на водній основі. Наступний слайд, будь ласка. Промивальні системи на вуглеводневій основі можуть довго зберігатись і повторно використовуватись. Тому для заощадження колосальних фінансових ресурсів і зменшення відходів буріння на родовищах ДТЕК «Нафтогаз» впроваджена і ефективно працює система організації оптимального управління промивальними рідинами, яка передбачає зберігання, підтримання параметрів і перевезення розчинів між свердловинами. Таким чином, на родовищах ДТЕК «Нафтогаз» завдяки широкому та комплексному застосуванню технологічних рідин на вуглеводневій основі та інших інноваційних рішень вдається отримати не тільки значний технічний ефект від якісного розкриття продуктивних колекторів та швидкого і безаварійного буріння в зонах нестійких відкладів, а і забезпечити суттєву економію фінансових ресурсів. Наступний слайд. Дякую всім за увагу. У мене все.